Двічі на день Драган Зердоц витягує свої сіті, якщо сприяє погода. Як і його батько до нього, а ще раніше його дід. Достатньо кількох ударів весел. Раніше їм ніколи не доводилося виїжджати далеко, адже в бухті Котора було повно риби. Білої риби, біле аж до ста риби. Була риба, багато риби. Ми ловили з граями. Сайду, білу рибу і хамсу. Але це в минулому. Зрай тут більше немає. Винуваті, вважає Драган, вони – круїзні лайнери, які причалюють перед Котором. І їх стає чимраз більше. Майже щодня один або кілька цих гігантів швартуються біля маленького причалу міста і випльовують тисячі туристів. Котор в Адріатичному морі є для круїзних кораблів одним із найпопулярніших місць, таких як Венеція та Дубровник. Але поки вони вже давно тиснуть на гальма, оскільки ці маси їм більше не під силу. Кількість пасажирів круїзних лайнерів продовжує безперешкодно зростати. Зрештою, кожен турист витрачає тут в середньому 40 євро. Адже тут це єдина можливість для процвітання туризму. Багато людей з цього живе. У Которі немає пляжів. У ньому немає навіть готелів, на жаль. Одноденні туристи забезпечують бізнес у Которі, але він не стійкий. Це розуміють також і в місцевому туристичному бюро. Втім, відмовлятися від бізнесу не хочуть. Щодо Котору, справжню різницю склало б будівництво великих готелів. Із однаковою кількістю гостей ми б забезпечили вищий дохід і одночасно спричиняли б менше збитків. Адже ми говоримо не лише про круїзні кораблі, а й про інших одноденних туристів. Але концепції відсутні. І ЮНЕСКО, до чиєї спадщини належить Котор, уже била на сполох, тому що біля бухти велося неконтрольоване будівництво. Та Драган скаржиться, що тепер у небезпеці знаходиться вся екосистема бухти. Це пустеля, тут втрачається вся біорізноманітність. Як може тут вижити дрібна риба? Або навіть риб'яча ікра, якщо вона наражається на такі сильні течії? Завжди, коли гіганти причалюють чи відчалюють, вони використовують кермове управління на носі і на кормі. Вони діють як величезні міксери, котрі сильно перемішують воду в бухті. При цьому Коста Вікторія належить ще до невеликих. Справді великі, такі як Майншіф 6, тонажністю 100 тисяч тонн, стають на якір посеред затоки. Вони годинами перевозять своїх гостей на сушу посильними човнами. Для чутливої екосистеми затоки, говорить морський біолог Весна Мачич, це катастрофа. Поки що комплексне поєднання солоної та прісної води ще якось тримається. Морське середовище може триматися довго, воно може відновлюватися. Але є межі. Коли ця стабільна система руйнується, відновити її надзвичайно важко. Процес вимагає тривалого часу і великих коштів. Коротко кажучи, я боюся того, що буде. У затоці якір піднімає Майншіф 6 і знову збурює при цьому тонни мулу. Шлях із затоки веде через вузький канал. Його ширини саме вистачає для проходу велетнів. Для туристів розвага, для морського біолога – кошмар. Неможливо собі уявити, що станеться, якщо якийсь корабель зазнає тут аварії. Насправді, каже Весна, бухта Котора вже давно має бути заповідником. Адже морські заповідники є обов'язковими, якщо Чорногорія хоче вступити до ЄС. Кожна країна повинна захищати 10% свого узбережжя. Тут це означає майже 30 кілометрів. Чорногорія уже 10 років поспіль працює над деякими проектами, які повинні стати морськими заповідниками. Але заповідників у нас усе ще немає. Захищеного
У бухті залишилося лише жменя рибалок із сотень, розповідає Драган. Якщо ситуація не зміниться, говорить він, його покоління рибалок стане у Которі останнім.